Дальше, весь розгрібати. О 10:25 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу складських приміщень на станції Горохівка Вітовського району. Полум'я охопило територію площею 300 квадратних метрів. По прибуттю першого відділення до місця пожежі було встановлено, що горить складська дерев'яна тара. До місця було додаткове залучення відділення 2-ї, 3-ї, 4-ї. ДПРЧ, а також автомобілі підвозу води РЗСП і 5-ї ДПРЧ. І МПО СМТ Первомайське. Об 11:14 пожежу локалізували, а вже об 11:38 полум'я повністю ліквідували. Від СНС працювало 8 спецавтомобілів та 37 людей. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаївщина.